У Дніпрі знов поранені. За добу в лікарні імені Мечникова прийняли 3 військовослужбовців із Пісків та Мар'їнки. У них найрізноманітніші поранення, численні ураження, опіки кінцівок, обличчя та шиї. До 5 ранку у місті працювали евакуаційний вертоліт і швидкі. Зараз в обласній лікарні один у надтяжкому стані. Він досі бореться за своє життя. Через численні опіки лікарям довелося ампутувати руку і ногу. Найближчим часом на бійця чекає ще одна операція. Іншого військовослужбовця на ім'я Олександр доправили у середу із Пісків. Мінно-вибухові травми, проникаючі осколкове поранення грудей, плеча та стегна. Медики зробили все можливе, щоб чоловік зміг ходити. Бачимо, міна, або вовк, тому що все скоріше, що вовк був, мілкий розліт осколка. Якщо була б міна, був би хуже. Они получили ранение в Мар'їнці. Один наступил на мину. Так получается, что даже самые проверенные тропы, самые проверенные дороги оказываются заминированы. И наши бойцы часто